Пологовому будинку 25-річна Олена Чуприна почувається досить впевнено. Адже до вагітності працювала тут медсестрою. І це наша роздівалка. Це мій халатик, в який я вже не влажу. Олена виховує 3-річного сина Ельдара від першого чоловіка. Нині жінка чекає на другу дитину. Вона ж сотрудниця, дівчинка, з дитячого відділення працювала сестричка. 2 роки назад її оперували, у неї вже було кесарево сечення, да? І от зараз повторна операція, має бути у неї в плановому порядку, скоріше всього, якщо, звісно, немає трудової діяльності. Перший шлюб Олени тривав недовго. Чоловік покинув сім'ю невдовзі після того, як Олена народила від нього сина Ельдара. Бувший навіть не дзвонить муж, не спросить, дитина боліє, не боліє, треба їй щось, не треба, а взагалі нічого. Олена недовго побивалася за першим чоловіком. Попри те, що її малюку ледь виповнився рік, дівчина не забувала про розваги, ходила на дискотеки. Саме там, у натовпі, вона побачила давнього знайомого Сашка. Я замітила його взгляд, тобто такий, не такий, як звичайно. От, і тоді я поняла, що, мабуть, що то буде. Після зустрічі на дискотеці шкільні знайомі Олена та Сашко почали зустрічатись. Хлопець був на 3 роки молодший за Олену, тому спочатку дівчина ставилася до їхніх стосунків не надто серйозно. Ну, спочатку познайомився мій папа з ним, а познайомився ми з ним йшли, і папа навпроти. Я, звісно, не хотіла, не ожидала. Ну, папа навпроти, і у папи очі виросли одразу. Я побачила це, звісно, я не знала, куди себе діти взагалі. Це просто було, виходить, ми з ним тільки почали зустрічатися, і тут... Неожиданно. Ну, папа сказав моїй сестрі, що подиви, який малий противний. Просто вони не ожидали, вони коли побачили. Я ж не вигляжу на свій возраст. Сказали, а що це за дитя входить? З другої сторони, неприємно, а потім думаю, та ладно вже. Хорошо, наоборот, должен радуватися, що вигляжу на 18. Незважаючи на різницю у віці, стосунки Саші та Олени міцнішали. Не злякало Сашке і те, що кохана має дитину. Навіть більше, хлопець майже одразу подружився з сином Олени. Він пропонував нам на вихідні приїхати до нього пожити. Ну просто з малим, тому що йому скучно, так якби. Йому буде цікаво і з малим погулятися, і ну, я вже буду рядом. І виходить, в понеділок нам в садик, і малий у нас заболів, температура ночі, я... В больницю у нас ангіна. Малий заболів і вирішив предложити, щоб не пожили у мене. Поки вилічиться. І малий не захотів вже повертатися. От йому папі Саші понравилось. Хорошо, кажу, ладно. Так ми почали жити. 2 тижні ми пролічились, виходить. Ельдар виздоровів, я почала збирати речі. Саша сказав, куди ти вже поїдеш? Уже все. Тоді я почала вже вдома збирати речі і перевозити до нього. Лише тоді Олена зрозуміла. Вона зустріла золото чоловіка. До того ж, із власною житловою площею. У Сашка 2-кімнатна квартира у Броварах, містечко поблизу Києва. Хлопець самотужки зробив у ній ремонт. Обоє вибирали вдвох з Лени. От, а сьогодні я хочу закінчити люстру і пару галогенок. Саша, Леник. До роботи тільки попроси. Тобто за все хватається і робить, і я дивлюсь, що він на літу схватує. Це наша кухня з Леною. Це у нас ми тут готуємо, кушаємо. Все. Недавно уголок кухонний перешив повністю. Вон собачка жила і порвала. Але Сашко не лише майстер золоті руки. Він ще й чудово готує, бо за фахом кухар. Вона картошку жарену любить. І борщ український. Зварив борщ, я була в шокі. Тому що мужчини, якби, ну там, ну макарони зварить, ну пельмені, ну там яєчницю пожарить, ну не більше.
А він тут такий борщ, я такий в житті не варила вкусний. Не цуратися роботи та не ділити сімейні обов'язки на чоловічі та жіночі Сашка привчила його мама, свекруха Олени. Я завжди їм говорила це, що немає, не треба ділити. Чоловік і жінка не може бути то жіноча робота, то чоловіча. Все разом, все удвох, це насправді так. Огромне значення в воспитанні сина и мужских обязанностей, в привитии ему разделения труда между мужчиной и женщиной играет роль мамы. Вот если мама сына приучает с детства к какому-либо труду и говорит, что не имеет значения женская работа, мужская, ты помощник, ты мужчина, вот ты... И еще такое действие подкрепляется со стороны папы, замечательно вырастет заботливый, хороший хозяйственный муж, который будет помогать жене во всех сферах жизни. Что это за мужик, если ничего не сможет сделать? Проводку я научился, у нас просто друг электрик. Ми по всьому дому тягнули проводку. І я оттуда взявся. Ну, ту кімнату я все повністю сам розводив, тільки він приїжджав підключати, тому що багато проводів було. А тим часом електрику пологового будинку Володимиру Сеньку належить виконати важливу роботу. Йому треба почепити світильник із написом «Вихід», щоб пацієнтки у випадку пожежі знали, куди виходити. Так, я завтра куплю і поставлю. І світильника на виход, там же ж виход ще буде стояти. Я провода типу заводю, типу заділую його все. А потім вже завтра я скомутірую, перекомутірую, бо кричиться баба. Жінка, яка не дає електрику спокійно закінчити справу – медсестра Ольга Леонтіївна. Її обурює, що від діяльності Володимира багато пилу. Мені все одно, мені просто надоїло. Я сьогодні 2 години вбирала. Вот сумочка і віночка, так? Да. Все. Дитяшку тут положи, я положу. Знаєте, де туалет? Знаю. Там. Ну, я имею в виду, что тряпку там лечить. Таким муком можете? Вот все мужу перевезли? Да, я... А там ведро есть? Ведра не могу, я прямо в туалет налила, воду там чистить. А от коли дружина Володимира народжувала тут дочку, він не здіймав зайвого пилу. Адже у той час був вихідний. На Новий рік родилася. 31 грудня. Тож наготувалася, пішла в ванну, як обично. Кричить вже, що дзвони, хай скоро приїжджає вже. І в 10 годин родилася. Менша. Володимир ремонтує електрику у пологовому вже 3 роки. Але те, що народити дівчинку – ювелірна робота, дізнався лише нещодавно. Не знаю, в мене 2. І виходить, що я ювелір чи що? Олена Чуприна недовго тішилася з того, що Сашко прийняв її з дитиною від першого чоловіка. Незабаром жінка відчула, що скоро у них із коханим з'явиться спільне дитя. Я їхала на роботу і вже якби в мене були такі мислі, що, мабуть, я беременна. І утром після суток я заїхала в аптеку, купила тест, їхала додому, зробила, положила йому на грудь, сказала, і пішла. Ну, а він уже 6 місяців дивився. Тобто, мабуть, спочатку не зрозумів. Лежав, дивився на той тест. На 2 полосочки. Звісно, всі розуміють, мабуть, що 2 полосочки значить. Пішов її, розсилував. А я не знаю, чи вона від радості плакала, чи з горя. Мабуть, з радості. Коли Сашко дізнався про вагітність дружини, зажадав, щоб вона одразу пішла у декрет та заборонив виконувати дружині будь-яку хатню роботу. Ну, все, все. Во-первых, по поводу дома, якщо там от, коли він вихідний, то він все. Я нічого не, я лежала все время, я нічого не робила, все він робив. От, все, що не просила, поубирати, помити, приготувати, тобто, постирати. Я віддихала. Ну, а коли на роботі, то, звісно, я ж вже займалася, тому що треба ж мужа з роботи зустріти, кушати приготувати, порядок був. Сашко з готовністю виконував усі примхи вагітної дружини.
і жодного разу не дорікнув їй. Сказати чесно, приходилося ночі їхати по шоколадку. Захотілося шоколада. Що робити? Прийшлося їхати. Не то, що їхати, а йти, на кілометра два. Ночний магазин. От, я йому дзвонила, це було часов 9, наверное, вечора, я йому говорю: «Саша, я хочу шоколада». Ну, на той момент я його хотіла, естественно. А коли він приїжджав в час ночі, він каже: «Я спеціально під'їхав до ночного магазину, там його висадили, він туди шов пішком через, ну, приличненько, наверное, минут 20-100 серед ночі, в час ночі, приніс і буде у мене, каже: «Кітя, я тобі приніс шоколадку», то я кажу: «Так я її вже не хочу, ту шоколадку, я хотіла, вона мені приносить». Незважаючи на те, що Олена носить під серцем рідну дитину, ставлення Сашка до сина Олени від першого шлюбу, трирічного Ельдара, не змінилося. Сашко називає його сином. Постійно забирає малого з дитячого садочка. У нас в один день народження, 10 липня. Він у нас 2007, а я 87. Сашка у садочку добре знають. А от Олену вихователі довго не бачили в обличчя. Лена пішла в садик забирати малого, а її не віддавали. Спрашували, хто ви. Тільки один папа водив. Поки люди не сказали, воспитателі, що це мама, не хотіли віддавати. А в тебе братик буде? А як звати братика? Це Максим. То Максим. А як твого братика буде звати? Максим. А то що мамі в животику? Єгор. А ти Єгорчика будеш любити? Так, буду. А ти гулятися з ним будеш? Другим у родині Чуприних також буде хлопчик. Вдома для малюка вже усе готове. А тут буде наш синуля спати другий. От. Є комбінезончик. Сашку усього 22 роки. Але він не шкодує, що так рано став чоловіком та батьком двох дітей. Попробуємо приклеїти, щоб нічого не відпало. Все, попало. Це все зроблено з пластиліна. Поки Сашко доглядає старшого сина Олени Ельдара та порається по господарству, дівчина поправляє здоров'я перед пологами. У лікарні в неї всі знайомі. Тому у вільний від процедур час дівчина спілкується з подружками-медсестрами. Я до них ходжу сама. Мене в палаті немає. Мене, якщо знайти, то мене тільки в дитячому відділенні. У Олени пологи планові. Через підвищений артеріальний тиск дівчині показаний кесарів розтин. Тому у перші хвилини життя новонароджений Єгор лежатиме у відділенні, де працює Олена. От, бачите? Тут у нас лежать дітки після кесарева. Ну, якщо з мамою щось не так, то по наблюдінню. Кроватку мені приготовіть. Спасибо. Да, здесь будет мой малыш. Забирати малюка Олени з операційної буде її найкраща подруга Алла. Ну, вона завтра на сміні буде сутки дежурити, то на 8 часов вона вже буде тут. Я ще утром до неї заскочу, бо я ж її сказала, що Алусик забереш і будеш любити. Вона сказала: «Конечно, а як же?» Лікарі пологового будинку не лише приймають пологи. Іноді вони народжують самі. На жаль, всі і анестезіологи, і педіатри, і хірурги. Всі спеціальності рожають, всі з жінками. Якщо народжувати, то на робочому місці, у рідному пологовому будинку. Дома завжди добре, дома і стіни допомагають, тому річ о другому родині ніколи не йшла. Лікар Сергій Юрійович не бачить нічого дивного, щоб прийняти пологи у колеги по роботі. Головне, щоб вона при цьому не заважала. Вони більше диктують своїх правил. Тому з ними чуть складніше, ніж з звичайними людьми. Хоча, щоб все було по їхньому. Олена порадами лікарям навряд чи заважатиме. Тим більше, що їй показаний кесарів розтин.
До операції залишається 2 години. Ми збираємося на операцію, ключки ми забрали. Я прийшла. Поки Олена готується, Сашко вже чатує під дверима відділення. Намагається підбадьорити дружину. Зань, Лєв. Тута. Проте більше за всіх нервує сам майбутній татко. Страшновато. Я більше переживаю, ніж Лена. А ось і Оленчина подруга Алочка разом із новонародженим Єгором на руках. Сонечка, познайомились ми в роддомі. Прийшла перша і я на роботу в роддом після училища. І Ліниця потім прийшла, познайомились, і так з нею почали общатися. Поки Олена в операційній, малюк разом із Алочкою чекатиме на маму у дитячому відділенні. Маленький, таке скільки не важить? 3570. 3570? Да. За годину-другу малюка відправлять до мами у палату. Не давав поспати. Да. До ночі було хорошо, а цю ночь ми по ночі то пукали, то какали, то ми кушали, то ми ікали, то ми ще щось. Ну, ми до 3 годин, мабуть, з 11 гуляли. Першим провідати малюка та маму прийшов Сашко. Ну що, ікаємо, бач? Сашко приготував новонародженому синові нові пелюшки. Ліночка, зайчик, я тут приніс те, що ти просила. Для Єгора пельоночки, розпашоночки, штанішки і шапочки. Тобі їх сьогодні погладив. Щоб прогодувати родину, Сашко вже розмірковує, чи не влаштуватися йому на другу роботу. Ну, кормити ж треба у вас 3, правильно? І воспитувати теж 3. Воспитувати тільки 2. А кормити, одягати, обувати і так далі, ну, це да, це ти.
А у дворі майже весь середній та молодший медичний персонал миє, чистить та саджає. У пологовому будинку суботна. Щоб територія медичного закладу тішило око вагітним та породіллям, вуличні клумби необхідно прикрасити квітами. На протяженні сезону ми все время обновляємо клумбу. Зараз цвітуть тюльпани, от це незабудки, потім ми ще садимо цвіти. І ну, на протяженні сезону все время цвіти міняються. Які цвітуть, такі підсаджуємо. Працівниці пологового – майже професійні флористи. Хоча ми всі з образованням медработником, але з озеленінням добре знайомі. Після зими необхідно привести до ладу дорогу. Під чітким контролем Оксани Вікторівни хлопці вправно асфальтують вибоїни. На даний час ми проводимо ремонтні, планові ремонтні роботи після зими. Так як за зиму повибивалися ямки, ми їх закриваємо, щоб було зручно приїжджати каретам швидкої допомоги. Олена участі у суботнику не бере, бо сьогодні вона пацієнтка. От коли закінчиться декретна відпустка, тоді будь ласка. Не, ну, конечно, 3 года сижу и сразу, как и за первым. Только, надеюсь, уже не в декрет опять, а только работать, потому что хватит. Лінуся, ми цього колектива, дитячого відділення, ми тебе дуже любимо, хочемо тебе поздравити з рожденням твоєго Єгорку, твого Сашу, твого поздравити, щоб він рос здоровенький, щасленький, і ти возле нього, він тільки приносив тобі радість, тільки не плач. У лікарні привітати Олену прийшли усі медсестри дитячого відділення. Олена не очікувала такої уваги і помітно розчулилась. Тепер треба поправляти макіяж, прийде муж, скаже, що це таке, а я не в формі. А ось і чоловік з Ельдаром та своєю мамою. Як звати? Хто? Його. Його? Да. Це хто, братик твій? Так, да, мій братик. Стане більш крепче сім'я, точніше вже стала. Да? Вот, і ми будемо все старатися для того, щоб наші діти росли здорові, вот, і як не нуждалися в родительському вниманні. Вот. Будемо то есть, старатися їм давати все. Старшого не будемо ущемляти, младшого теж. А папа буде себе ущемляти. Чого? Усього, щоб все дітям було. Ну, а то ти мужчина. На випуску Олени та маленького Єгорчика прийшли не лише свекри, а й батьки і породіллі. Оце моя братика. За 3 роки Олена Чуприна повернеться у пологовий будинок. Адже саме тоді закінчиться декретна відпустка, і вона вийде сюди на роботу медсестрою. А можливо, Олені вже не доведеться тут працювати. І усі Чуприни знову прийдуть до пологового будинку по нового члена своєї родини.